День народження селища – чи не найочікуваніша подія для місцевих. Жителі скучили за масовими гуляннями, каже Ольга Пагасій, голова КСН «Кам'янськ». Для всех людей сегодня это несомненно праздник, потому что в прошлом году был карантин, мы не смогли как бы развернуть душу, да, в праздновании. На святі гуляють всі від дітлахів до пенсіонерів. Місцеві запевняють, Кам'янськ славиться згуртованістю в будь-яких справах. Хотим, чтобы люди принимали участие в строительстве площадок, чтобы детям сделать условия, чтобы следили за порядком. Святкування дня народження рідного селища – добра нагода і себе показати, та й на людей подивитись. Пані Надія хизується іграшками власного виробництва. Це іграшки амігурумі називаються, в'яжу їх крючком. Я на пенсії, я тільки в'яжу знайомим, а це мене пригласили на виставку. Гуляють місцеві та гості селища і самого ранку. Спортивні змагання, катання на конях, на байках, ярмарок, дитячі розваги, а надвечір – концерт. На відкриття запросили депутатів міської та районної ради, а також помічника народного депутата України Вадима Новинського Кирила Папакицю. От імені народного депутата України Вадима Новинського хочу передати великий привіт, сердечні поздравлення, пожелати крепкого, устойчивого міра, крепкого здоров'я, благополуччя і Божої благодаті. З праздником! Тим часом у Старому Криму теж не пасуть задніх. День рождения всегда каждый ждет свой день рождения. А день поселка, традиция собирается вместе, как большая дружная семья. Все встречаются. Иногда дети, работа, дом, редко видим друг друга. А здесь мы идем и здороваемся, то есть отлично. Я очень сильно люблю свой поселок. И все, что в принципе здесь происходит, особенно сегодня, это очень классно. Хлібосольне селище, де здебільшого проживають етнічні греки, завжди гуляє свій день народження із розмахом. Обов'язково пригощають національною кухнею, танцюють народні танці, співають пісні. Велике поле об'єднало виставку майстринь, ігри футбол, майстер-класи тощо. За столиком із фарбами пропонують безкоштовний театральний грим. Мені пообіцяли, що буде дуже гарно, тому випробовую все на собі. Своего как кружка театрального рисуем театральный грим, показываем детям, что как это все работает, как все это происходит, рассказываем про свое занятие. В офісі народного депутата України Вадима Новинського завжди підтримують мешканців селищ. Від них часто надходять звернення по допомогу. Все ті обращення, які к нам поступили накануне дня поселка, то есть это поддержать либо где-то благоустройством, либо где-то финансово организацию праздников, мы, конечно же, откликнулись. Мы, конечно же, всегда поддерживаем таких активных, инициативных, дружелюбных жителей, сплоченных жителей. Каждый день своим трудом, благоустройство, то ли это во дворе у себя, то ли улица, то ли весь поселок, то ли где-то на рабочем месте, они всегда одной семьей, большой сплоченно эти изменения двигают вперед. І ми, звісно, завжди рядом. Інна Алабаш, Сергій Макартичан, Маріупольська служба новин.